Увидели мы просто беспредел русского мира. Собственно, как и всегда. Ну вот смотрите, машины все без стекол, это очень дорого для руководителей, для хозяевов. Как бы только страдаем, больше ничего хорошего. Та фу, нічого не зробили ще. Виносимо поки. Який об'єм роботи? Що потрібно? Ну, великий. Те, що все розломане, треба все розібрати. Потім буде відновлюватись, мабуть. Не знаю. Різними напрямками все ж таки дрони були спрямовані на цивільні об'єкти Одещини, це вже зрозуміло. І під час бойової роботи так сталося, що в збитті не повністю знищуються дрони, і один з них влучив на територію комунального підприємства. Це авторемонтне підприємство, відповідно, тут зберігались такі матеріали, які відносяться до легкозаймистих, і сталася пожежа. Пожежа була оперативно ліквідована, але двоє співробітників отримали поранення, в тому числі опікові, їм була надана медична допомога, і вони госпіталізовані, їх стан стабільний. Вчора вечором швидкою медичною допомогою достали в неважкому стані хворий. Чоловік з опіками полум'я другого АБ ступеня, 15% поверхні тіла, інгаляційна травма, опіки дихальних шляхів, середньої важкості, опіковий шок. Так що він має забійні рани м'яких тканин голови, опіки шкіри, повік. Наразі стан хворого важкий, але в динаміці він стабільний. Виконується все необхідне обстеження і лікується. Сьогодні була перев'язка під загальним знеболенням, а на завтра ми плануємо його оперувати. Це раннє хірургічне втручання.